Переходимо до місцевих новин. Про зайнятість населення і житлово-комунальну сферу йшлося на черговому засіданні виконкому. Олександр Шилов доповів про реформи, на які очікує комунальна галузь Слов'янська. Та насамперед про зелені інвестиції, завдяки яким у місті з'являться 82 нових ліфтів. Є проєктна документація. Проєктна документація пройшла експертизу. Всі документи готові. Перечень домів і заведення, де будуть ставитися ці ліфти, у нас определені. Є всі надіжди на те, що ця програма заработає. Інвестиції тут – це всі державні. Город не вкладає нічого ні в розробку документації. Все готують по зеленим інвестиціям. Ви знаєте, це японські ліфти будуть встановлюватися. Загальна вартість проєкту – більше 30 мільйонів гривень. Заміна ліфтів розпочнеться навесні. Якими вони будуть у експлуатації, поки невідомо, але Олександр Шилов сподівається на японську якість. Програма зайнятості населення стала ще одним питанням виконкому. За словами керівниці Центру зайнятості Ольги Рибальченко, цілі служби суттєво не змінилися. Для того, аби сприяти працевлаштуванню, у Центрі зайнятості запроваджують різноманітні методи. Один з них – ваучери на навчання для людей віком старше 45 років. Їх можуть отримати не лише безробітні, а й ті, хто має намір підвищити або розширити свій кваліфікаційний рівень.